Ти вже тут був. В той день я мав нещастя потрапити під гарячу руку голови нашого ОСББ. Пані Броніслава Адольфівна Скипидар – жінка надзвичайно наполегливої й непохитної вдачі. Її буденний тон лише підкреслює безапеляційність її слів. І те, що до дискусії вас не запрошено. Вимога ж до мене полягала у тому, щоб я прийшов і полагодив трубу в підвалі. З чогось вона була абсолютно впевнена, що я професійний сантехнік. Щоправда, у трубах я розбирався приблизно так само, як музейні миші в мистецтві. І ніякої труби я, звісно, відремонтувати не зміг, але помітив дещо цікаве. Старі дерев'яні двері у стіні, яких за будь-якою логікою тут не мало б бути. Звісно. Таємничі двері в підвалі – явна ознака того, що там зберігається щось надзвичайно цінне, що весь цей час чекало тільки на тебе. І це достоту не щось вкрай моторошне. Заходь, заходь. Там я знайшов те, про що й мріяти не смів. Справжній вхід в одеські катакомби. Найбільший підземний лабіринт у світі. Понад 2,5 тисячі кілометрів до кінця так і недосліджених тунелів, вирубаних у черепашнику ще в 19 столітті. Біля дверей лежала ніби спеціально залишена стара котушка із мотузкою. Я прив'язав кінець до дверної ручки і ні хвилини не вагаючись пірнув у непроглядну чорнильну пітьму. Нитка Аріадни у народному виконанні. Майже Тесей, тільки без меча, без підготовки і, що важливіше, без чіткого уявлення, що саме чекає на нього всередині. Але ж просто подивитись – це не те саме, що шукати пригод на свою п'яту точку. Правда? Правда? Перші 200 метрів були цілком звичайними. Вологий вапняк вузького тунелю, який іноді розширявся. На стінах старі написи. Імена, дати, стрілки. Я сфотографував декілька, посміхнувся і пішов собі далі. Оптимізм – це чудова риса. Шкода, що в катакомбах він зазвичай вивітрюється швидше, ніж кисень у балонах. На першій розвилці я зупинився. На стіні великими поспішними літерами було написано: «Не йди далі, повертайся». Цей вапняк бачив багато тих, хто вмів читати, але не вмів думати. Я безтурботно подумав, що якийсь відвідувач, мабуть, ганебно злякався і написав це. Але все ж таки зупинився і сфотографував напис. І тут моє серце раптово обірвалося. Бо почерк був дуже схожий на мій. Завжди приємно поговорити з розумною людиною. Шкода тільки, що ця людина з минулого або майбутнього вважає тебе ідіотом. Того разу я дійсно повернувся. І потім ще довго дивився на цю фотографію. Майже однаковий почерк. Майже. Але в результаті вирішив, що просто трохи перенервував через замкнений простір. Знаєш, чому ми живемо 9 життів, а ви ледь одне? Бо ми не шукаємо раціональних пояснень там, де пахне смаженим. Але твоє «майже» мені подобається. Воно залишає простір для цікавого фіналу. Наступного дня я повернувся туди. Узяв з собою більшу котушку, 2 ліхтарики про всяк випадок і блокнот, щоб фіксувати дорогу назад. Ти диви, як спорядився. Коли людина так ретельно готується до того, що ще вчора зарікалася робити, це або відпустка, або залежність. Зазвичай друге. В цей раз я пройшов значно далі та побачив ще більше бентежних написів. Стоп! Назад! Не йди туди!
але тепер вирішив роздивитись їх уважніше. Почерк був не просто схожим, це абсолютно точно був мій почерк. Характерні А з маленькою петелькою, Н, яке завжди нахиляється трохи вправо, так ніби я дуже поспішав. Це вже не майже. Це точно. Але наш герой продовжує йти навіть тоді, коли знаходить щось дуже тривожне. Це недопитливість. Це азарт. Азарт і страх мають однакову хімію. В якийсь момент мотузка закінчилась. Але мене це зовсім не бентежило. Я був впевнений, що вже майже дістався виходу. І дійсно, тунель раптово розширився, і переді мною відкрилася невелика підземна зала із природними колонами з вапняку і старими дерев'яними дверима. Я радісно всміхнувся і вийшов. Вийшов. Чудово. Ось так і треба. З'являються моторошні знаки, людина приймає правильне рішення і... Але підвал був не той. І ось... Він був дуже схожим, практично повністю ідентичним. Те саме тинькування, та сама арка. Але ліхтар на стелі висів ліворуч, а я точно пам'ятаю, що він знаходився дзеркально праворуч. Я хутко піднявся нагору, вийшов у двір і далі на вулицю Преображенську. Все правильно. Однак каштан біля під'їзду чомусь теж височив з іншого боку. А вікна крихітної крамнички на розі були заколоченими і, здавалося, ніби вже багато років були у такому стані. Підказка для глядачів. Коли виходиш звідти і потрапляєш туди ж, але трохи не туди, це дрібниці. Але в таких справах вони єдина ліквідна валюта. Я повернувся у підвал і знову увійшов у двері, щоб пройти зворотнім маршрутом. І раптово знайшов новий напис, якого точно не було тут раніше. Це не той вихід. Не повертайся через ці двері. Почерк, звісно, був той самий. Отже, це неправильний вихід, що логічно означає, десь є і правильний. Шкода тільки, що логіка не його сильна сторона. Ще й інстинкт самозбереження десь на рівні дощового черв'яка. Ось тут я зрозумів, що починаю мислити як гравець. Витратити стільки часу на дослідження цих тунелів, щоб кинути все зараз – це було б рівнозначним зраді самого себе. До того ж, я натрапив на щось абсолютно неймовірне і вже не міг так просто зупинитись. Казино просто обожнює таких гостей. Катакомби, як виявляється, теж. Коли настав час для третього разу, я взяв увесь запас мотузки, що знайшов у підвалі, і пішов глибше, ніж будь-коли. Тунелі ставали нижчими, і іноді мені доводилось йти навпочіпки. Написи тепер були просто скрізь. Зупинись. Ти вже тут був. Цього разу не вийдеш. Будь ласка. Будь ласка. Не небезпека, не увага. Просто будь ласка. Хтось уже не дуже вірить, що його послухають. І ще один. Схоже, він був найсвіжішим з усіх. Порошинки крейди, здається, ще висіли у повітрі. Розвернись зараз, доки ще можеш вибирати. Дуже конкретна пересторога. Але не зважай. Тупай собі далі. Люди чомусь завжди впевнені, що застереження стосуються кого завгодно, тільки не їх самих. Тунель вильнув вліво, і я зайшов у великий підземний зал. Тиша там була такою, що у мене моментально задзвеніло у вухах. Навколо мене валялись цілі купи покинутих речей.
порожні котушки від мотузок, роздуті від вологи аркуші блокнотів, рясно покриті цвіллю та зламані заіржавілі ліхтарики. Всі ці речі були ідентичні моїм власним. А ось і серце лабіринту. Уявіть бюро знахідок, де всі загублені речі ваші власні. Серце зігрівається. Я взяв один з блокнотів, розгорнув його на випадковій сторінці та прочитав. Я знаходжу цей зал вже в 5-те чи в 6-те, точно не впевнений. Кожного разу я думаю, що зараз все буде інакше, і кожного разу виходжу через неправильні двері. Я почав залишати написи на стінах, щоб зупинити себе, але я їх не читаю. Або читаю, але вирішую, що це не про мене. Чи не нагадує вам це щось? Не обов'язково підземелля. Можливо, якусь іншу зациклену петлю у вашому житті, де ви теж залишали собі підказки і теж вирішували, що вони не для вас. Ні? Точно? Я сів на підлогу, дістав свій блокнот та зробив у ньому такий запис. Перший раз у цьому залі. І знайшов блокноти, схожі на мої власні. Треба якось виходити звідси. Але, вочевидь, я вже багато разів тут був, хоча й зовсім не пам'ятаю цього. Пишу це, щоб наступного разу... Ось той момент, коли людина пише лист самій собі. Лист, який вона сама ж проігнорує. Або прочитає і вирішить, що це її не стосується. Коло замкнулось. Мій ліхтарик зненацька заблимав. І в ту мить, коли підземелля випірнуло з глибокої та непроглядної каламарної темряви, я побачив на стіні чітку тінь дивного силуету. Здавалося, що вона мала масивні, вигнуті, як у бика, роги. Я підняв руку, і тінь повторила мій рух із перфектною синхронністю. Мінотавр – це не якесь чудовисько, яке треба перемогти у глибині лабіринту. Бо лабіринт не навколо тебе, він у тобі. І ти будуєш його наново кожного разу, коли вирішуєш, що цього разу буде інакше, але нічого не змінюєш. Ані в маршруті, ані в собі. Я дуже хочу вибратись звідси. Але геть не знаю, які двері є тими, що насправді можуть вивести мене додому. І безсумнівно він зараз думає. Але цього разу я точно знайду правильний вихід. Адже так думають всі. Давньогрецький Тесей прийшов у лабіринт із ниткою і мечем, щоб зарубати Мінотавра. Але кого саме він фактично убив? Справжнє чудовисько? Або ту частину себе, яка не вписувалась у класичний образ героя? Протагоніст цієї історії не прагнув зустрічі із Мінотавром і почав шукати вихід вже занадто пізно. Втім, казино ніколи не замикає двері на замок, а лабіринт ніколи не тримає вас силою. Вас не відпускає ваша власна логіка. Ще один крок, цього разу точно. Я вже так далеко зайшов, що виходити просто безглуздо. Наш герой залишатиме записки собі доти, доки не навчиться їх по-справжньому читати. Або доки не закінчиться крейда. У вашій голові теж є такі цидулки у вигляді повторюваних ситуацій і відчуття знову те саме. Питання лише одне. Скільки разів ви вирішували, що ці написи на уявних стінах лабіринту вашої свідомості точно не про вас? Мяу. Якщо ви гадаєте, що зацикленість думок вам не притаманна, вітаю! Ви щойно написали свою першу записку на стіні. Підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться з другом, який теж, безперечно, знайде вихід. Нитці Аріадни не завжди варто довіряти, але алгоритм Ютуба ніколи не підводить.